Всім привіт! Сьогодні у нас огляд набору срібних монет «Володимирський собор» у місті Київ. Представлений він в дерев'яному, лакованому футлярі з металевими петлями. Нижня частина заклеєна тканиною, щоб не ковзала по столу. Глянцева поверхня дуже чутлива до відбитків, але вони легко прибираються. Ось так футляр виглядає зсередині. Дві монети і сертифікат. Монети виймаються натисканням на нижню частину, але вставлені вони щільно. На аверсі першої монети вгорі розміщено напис «Україна» та герб України. Біля герба зображено зірку, як символ Віфлеємської зірки, символа народження Христа. Праворуч розміщено фрагмент центральних ворот Володимирського собору, на якому зображено княгиню Ольгу, яка першою принесла християнство на землі сучасної України. Ліворуч розміщено кольорове зображення серафіми, яке присутнє на центральному куполі собору. Внизу по центру напис номіналу «10» та графічний символ гривні. Під ним рік карбування 2023. На реверсі монети в центрі розміщено зображення Володимирського собору, який побудовано в неовізантійському стилі. На спорудження цього собору пішло 20 років. Будувався він з 1862 до 1882 року. Під зображенням собору напис «Володимирський собор», який виконано з так званою буквицею, збільшеною першою літерою, оздобленою різними додатковими елементами. По боках фрагменти розпису колон собору з позолотою. Друга монета. На аверсі вгорі по центру також напис «Україна», малий державний герб України та Віфлеємська зірка. Ліворуч елемент воріт з зображенням Володимира Великого, який хрестив Русь та сприяв розповсюдженню християнства. Праворуч кольорове зображення серафіми. Внизу напис номіналу 10 та рік карбування монети 2023. На реверсі монети в центрі образ Богоматері з немовлям над іконостасом. Зображення виконане лазерним матуванням. Обабіч фрагменти розпису арок з позолотою. Зображення ікони дуже детальне. Аверси двох монет поряд утворюють спільне зображення воріт собору, на арці яких присутній напис, який проходить через обидві монети. «Боже Великий, призри на нові люди свої і утверди в них віру правою». В 2022 році виходила монета з Найзельберу, сувенірній упаковці, присвячена Володимирському собору. На обкладинці зображені ворота собору. Напис на реверсі першої монети виконаний так само, як і на обкладинці монети з Найзельберу. Вихід срібної монети планувався ще в 2022 році разом з звичайною монетою, але постійно відкладався, спочатку на кінець 2022 року, потім на 2023 рік і вийшов в набір лише 27 грудня 2023 року. А реалізація монет почалась 4 січня 2024 року. На внутрішній стороні сувенірки ліворуч розміщено ікону Богоматері, як і на реверсі срібної монети. А праворуч розміщено зображення самого собору, як на реверсі другої срібної монети. Огляд на монету з Найзельберу я вже робив, посилання буде в описі до відео. Сертифікат монети виконано теж з зображенням Володимирського собору. Він має написи українською та англійською мовами. Вага кожної монети 31,1 грам, срібло 925 проби, тираж 2500 штук. Номер мого набору 138. З іншої сторони інформація продубльована англійською мовою.
Вартість набору в онлайн-магазині НБУ складала 5274 гривні. Ось такі чудові монети були присвячені Володимирському собору в Києві. У зв'язку з тим, що вихід цього набору постійно переносили, на нього чекали багато людей, ще й тираж всього 2500 штук. Через це в перший день після старту продажу монети її вартість зросла до 14-15 тисяч гривень на вторинному ринку. На іноземних площадках її вартість стартує з 600 доларів, і тенденції падіння ціни поки що немає. Тому вітаю всіх, хто встиг придбати її собі в колекцію. Це чудове поповнення колекції і непогана інвестиція. А як, на вашу думку, ціна на неї впаде чи буде тільки зростати? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.